Епідситуація після 5 місяців благополуччя, звісно, відносного, знову ускладнилася. В Одеському регіоні продовжують реєструвати випадки захворювання на COVID-19, спричинених новим підвидом штаму Омікрон. Так, протягом минулого тижня підтверджено 312 діагнозів. У порівнянні з попереднім захворюваність зросла на 40%. Головний санвікар регіону зазначив, що найчастіше коронавірус фіксують у південних районах області. Якщо охарактеризувати захворюваність по адміністративним територіям, то вона найвища в південних регіонах області – це Ізмаїл, Болград, Рені, також місто Одеса. Менш інтенсивне зростання спостерігається на Збіляєці, Тарутіна та Трибунарах, Любашівці і міста Чорноморськ. Тижневий приріст захворюваності в області складає в середньому 40%. Якщо на попередньому тижні ми реєстрували 223 випадки, то на останньому вже 313. І тенденція до зростання захворюваності у нас зберігається. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, в Одеській області затверджено 28 закладів охорони здоров'я, визначених для госпіталізації хворих на гостру респіраторну хворобу. З них 10 закладів першої хвилі та 18 другої. Кількість пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, становить 145 осіб. З них з підтвердженим діагнозом COVID-19 – 80, а з підозрою – 65. Завантаженість ліжок станом на 11 серпня складає 4%. Заклади охорони здоров'я забезпечені киснем в повному обсязі за рахунок централізованого кисню та концентраторів. На даний час встановлено та введено в експлуатацію 30 кисневих станцій. Слід відзначити, що 8 станцій встановлено за період військового стану, 4 на етапі підключення. Всі заклади забезпечені лікарськими засобами, засобами індивідуального захисту, виробленими медичного призначення та дезінфікуючими засобами. Крім того, актуальним залишається і питання вакцинації. На сьогодні по всій області працюють 122 пункти щеплення та 80 мобільних бригад. У наявності є вакцини Pfizer та CoronaVac. Препарати є в достатній кількості, тому можна отримати перше, друге та бустерне щеплення. Нагадаю, що раніше МОЗ обговорював питання запровадження обов'язкового введення 4-ї дози вакцини. Таке рішення прийняли на тлі спалаху COVID-19 у Європі.